Всім дуже хотілося в перший бій попасти, тому що ми стільки часу готувалися і хотіли всі показати, хто ми і на що ми здатні. Коли хлопці жартують там з кімнати в кімнату, штурмують З посадки. шваброю. І закинули гранату. І після того, як вона вибухнула, я чую, що з іншого кінця підвалу ведеться вогонь прямо по мені. І ми стоїмо без зброї, і в цей момент виходить ворог, метра 3. Я розумію, що, ми зараз загинемо, а треба щось робити. Західне озброєння, наприклад, в нашу бригаду зараз не дуже попадає сильно. Його фактично майже нема. Цю, скажімо так, біль за них конвертую, по-перше, в ненависть, а по-друге, в прагнення до того, що не можна допустити більше втрат. Як тільки буде на цей момент, я більш ніж певний, що в нас тут буде. Того чекають всі, такі цивільні, такі військові. Хочеться вже там зайти до них нормально. Вітаю, це ТСН.UA, я Аліна Туришин. І у нас у гостях боєць 3-ї окремої штурмової бригади на позивний «Свист». Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Я є головним сержантом 2-го взводу 1-го механізованого батальйону 3-ї роти. Тимчасово на реабілітації, я ще повернуся. Чекаю дуже зустрічі з нашим ворогом. Треба помститися за пару моментів там. Дуже цікаво, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, нам взагалі про себе трішки більше, чим ви займалися в цивільному житті і коли ви доєдналися до війська? В цивільному житті я по професії взагалі був як оператор баштового крану. Я керував баштовим краном. Я якось в якийсь момент розумів, що дійшов до свого потолка і вже хотів, перекваліфікувався в IT. Вже мав бути програмістом, але почалася повномасштабна війна, і я такий різко, все, воєнний – це моє. Я доєднався до війська, зустрів повномасштабну війну в Берліні, поїхав сюди в Україну і вже тут доєднався до 3-ї окремої штурмової бригади. Тому що, по-перше, всі чули за Азов, і формувався наш підрозділ з ветеранів Азову. Я розумів, що тут будуть серйозні люди. Мені було байдуже, куди і що, які задачі виконувати. Головне, що з людьми, які розділяють погляди, які розділяю я. У вас була можливість взагалі сюди не приїжджати, по суті. Абсолютно. Розумієте, в Німеччині німці роблять все, щоб залучити якомога більше людей, які будуть працювати до себе в країну, тому що зараз німці вироджуються. В них мало дітей, вони майже не працюють, тим більше на роботах мого плану. Там на кран ніхто не полізе, німець, він буде собі директором сидіти в магазині якомусь чи ще щось. Йому не треба цих лишніх нервів. Багато хто буде дивитися і подумає, міг залишитися, аби все одно приїхав. Чому ви для себе таке рішення взагалі прийняли? Тому що я люблю Україну. Я був, чому їздив в Берлін, у мене була ціль зробити грошей, щоб я міг рік часу не працювати і зайнятися просто навчанням, піти, стати програмістом і працювати далі в Україні, там вже якісь далі дивитися, можливо, якусь свою справу відкривати. Мені дуже хотілося жити в Україні і розвивати тут якийсь бізнес, можливо, тим самим підтримувати якісь певні організації і так далі. Але зараз є більш нагальна потреба, потрібні воїни, і прийшлося стати воїном. Якось так. Ваш перший вихід взагалі, де він був? Наш перший вихід – це був під населеним пунктом Андріївка. Ми там тримали посадку. Там посадка така була дуже, дуже цікава, тому що посадка – це була одна назва. Там лишались такі штропачки, де-не-де, а всі решта дерева вони були просто гіляча під ногами і дуже заважали пересуватися, евакуювати 300-х. Тяжкий вихід був. Тобто нам, уявіть собі, у вас перший бій, приїжджають до вас новачки, тобто які ще не були в боях. У нас був перший бій, нам після бою дали відпустку. Ніхто не переживав, що ми десь там підемо в СЗЧ чи не повернемося. Ми відбули відпустку, повернулися і стали на зустріч. Ваш перший вихід, наскільки я розумію, у вас там вже були втрати. Так, ми втратив я там друга на псевдо Лондон. Дуже розумний був хлопець, дуже молодий, мені здається. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки років. Контузії дають знати про себе. 21, здається, Руслану було.
Він відбивав ворожий штурм, вони відбили, і після того почала працювати ворожа артилерія, і залетіли йому осколки в шию. Він, в принципі, чекав на нас, він ще був при тямі. Я тричі за ним відправлявся з евакуацією. У мене був такий момент, що я йшов з одною групою, нас обстріляли АГСом, поранило одного з мого бійця з суміжного підрозділу. Прийшлося його евакуювати. Тоді вдруге я вже пішов з іншими людьми, тому що перші хлопці з суміжних підрозділів, вони дійсно налякали. Там було чого налякатись, я нікого не засуджую. Я дав їм перепочити і взяв з собою інших людей. Ми вдруге висунулись, вже майже дійшли, але ворог дуже інтенсивно обстрілював саме їхню позицію. Вони хотіли її віджати собі. І підійти до неї було практично неможливо. Ми хвилин 40 чекали, обстріл абсолютно не переставав. І нам дали наказ, там на тій позиції, де ми були, теж затрьохсотився боєць суміжного підрозділу. І нам сказали, йому теж погано, давайте ви евакуюєте цього бійця, а ми, когось відправимо. Поки ми його евакуювали, вернулися назад, вже я втретє вийшов з третьою групою. І за нашим побратимом ніхто не висунувся, тому що не дозволяла обстановка. Ти не полізеш під 120-й міномет, як би ти не хотів. Ти можеш полізти, але ти розумієш, що ти ні побратиму не допоможеш. І просто буде ще одна втрата. А ще гірше, якщо ти будеш 300, і ще треба за тобою ще 4 людини мінімум відправити, щоб ще тебе назад повернути. І вже коли обстріли більш-менш зупинились, тобто вони там не було моменту, що вони зовсім зупинились. Там постійно щось прилітало, просто не так інтенсивно. Тоді ми вже вирішили висунути за ним. В нього були поранення в шию, він отримав ще одні поранення і просто, на жаль, витік. Але в той момент хлопці, які були зі мною, тому що ми всі дуже дружили. У нас було 10 людей, які ми ще рекрутами були, і ми разом так попали, ми попросилися, щоб нас разом закинули. І хлопці трошки такі спанікували, просто я в очах побачив свого друга, що він такий, знаєш. І я кажу, хлопці, а у нас там ще один був поранений побратим. Я кажу, Руслана дуже шкода, а ми з ним ще разом якось так вийшло, що ми жили разом. Я сплю і поруч він. І я кажу, мені теж шкода, але там ще є, кажу, Кройц. Тому давайте нам зараз не треба втикати, ми повернемося з позиції і будемо оплакувати. А зараз нам треба рятувати і не допустити, щоб таке саме вийшло з другим Кройцем. І ми Кройця евакуювали, до речі. Зараз Кройц назад повернувся в стрій, дуже рвався в піхоту, але в нього були серйозні поранення, в нього був осколок в серці, йому дістали осколок серця, дуже багато крові втратив і рвався в піхоту. Здоров'я не дозволяє, зараз працює на БПЛА. І дуже, дуже добре працює. А як ви психологічно, ось перший бій, як ви це все сприйняли? Якщо чесно, я думав, що буде гірше. Можливо, мені здається, далися в знаки підготовка саме 3-ї окремої штурмової бригади, тому що нас реально готували інструктора. В мене є з чим зрівняти, тому що зараз, коли ти попадаєш в армію, наприклад, Збройні Сили України, можу за них говорити, тому що ми в підпорядкуванні, ти зобов'язаний пройти загальновійськовий вишкіл ВОС-100. І там попадаються інструктора, які там, у них був військовий досвід, але часів тільки АТО, тобто вони не бачили там сучасної війни. Є різні, там були і хороші інструктора, і були такі, що видно, що вони трошки не то, що мало військового досвіду, він же застарів. Війна розвивається, війна постійно розвивається, не стоїть на місці. І коли я попав вже на наше КМБ, там рівень набагато був замітний. Ми були психологічно готові, ми були фізично готові. І, в принципі, ми підготували плацдарм. Там, після того нашого виходу якраз зайшли і забрали населений пункт Андріївку, перепрошую, вже це саме після нашого виходу. Тобто, якщо спершу ви попадаєте на загальний вишкіл, потім потрапляєте на КМБ саме до 3-ї штурмової? Дивіться, наприклад, як взагалі відбувається рекрутинг в 3-ю окрему штурмову бригаду. По-перше, у нас немає такої теми, що там тебе взяли по повісті і тебе запхали, бо там треба людей. Ясно, що в будь-який підрозділ треба завжди люди. Завжди є текучка, є поранені, є загиблі, на жаль. Але у нас попадають добровільно бійці. І коли
ти оформляєшся, наприклад, як було у мене і у моїх побратимів, поки ми оформлялися в військкоматі, там є процедура, вона деколи довго займає, деколи. От у мене особисто 4 місяці займала. Дуже довго там були певні проблеми з документами. І весь цей час ти живеш у нас в рекрутинговому центрі, отримуєш вже там вишкіл, ще не будучи військовим. Ти, в принципі, все. Медицина, підривна справа, тактика, навіть риття окопів – це теж важливо. Інженерна справа – все викладають. І коли ми попали вже на ВОЗ-100, тобто ми вже знали більше, ніж люди, які не проходили. Тобто було здалека видно людей, які йдуть до нас в бригаду, і людей, які теж йдуть в армію, але кудись в інші суміжні підрозділи. Після того вам ставлять штамп ВОЗ-100, що це загальновійськовий штамп стрілецький. І після того вже ми заїхали до нас на КМБ, і там вже нас довчували. Тобто у нас рівень медицини був на голову вище того, якого нас вчили на ВОЗ-100. Це КМБ, скільки воно триває? По-різному. Наскільки я знаю, зараз не менше місяця, ніхто менше місяця не відправить вас в бойовий підрозділ. Мені здається, зараз близько 2 місяців, якщо я не помиляюсь. У нас тривало 6 тижнів. 6 тижнів, але плюс ще докладіть до того, що були хлопці, які в рекрутинговому центрі жили 4 місяці. Тобто це більш ніж достатньо. Плюс, коли ти попадаєш безпосередньо в підрозділ бойовий, ти проходиш бойове злагодження. Тому що все одно у кожного підрозділу вже є якась своя напрацьована схема, якісь певні умовні сигнали, і ти повинен пройти злагодження саме з підрозділом вже. І після проходження бойового злагодження тоді вже тебе відправляють на якісь перші бойові. А ось це злагодження, це десь теж якісь тижні, чи це дні? Ні, не дні, та тижня 3-4. Дуже залежить, по-перше, наскільки швидко ви проходили. Ми швидко злагодились, і як тільки були перші бойові, все, ми всі, якщо чесно, знаєте, виглядало дуже дивно, тому що, я думаю, може в мене щось не так, що я так хочу на перший бойовий, але я подивився на своїх друзів, які ми приїхали, нам сказали, що от у нас зараз ми їдемо на бойові, всі просто були на іменно такий адреналін. Всім дуже хотілося в перший бій попасти, тому що ми стільки часу готувалися і хотіли всі показати, хто ми і на що ми здатні. І дійсно до ворога саме тільки злість і ненависть. Що до нього ще може бути? Хочеться його знищувати. Багато у кого друзі загибли, рідні, близькі. Тому я взагалі не розумію, як може не хотітися вбивати ворога. Які зараз найбільше у вас потреби в вашій бригаді серед людей? Які це спеціальності? Чи йдуть багато до вас зараз добровольців взагалі? Спеціальності різні. У нас дуже багато спеціальностей. Бригада, нема таке, що мало людей. Що мається на увазі? У нас реально у нас найменші втрати з інших бригад. Тобто, я не знаю, якщо ви бачили, наша бригада виставляла списки полеглих бійців. Я не знаю іншої другої бригади, хто таке робив. Тобто, тому що всі стараються якось сховати свої втрати. Я, в принципі, розумію, для чого то робиться, щоб не нагнітати паніку. Люди різні бувають, але наша бригада, от ми показали всіх наших полеглих бійців, у нас невеликі втрати. Та, ясно, в піхоті є тікучка, там десь хтось поранення якесь отримав, але після поранення, поранення, якщо поранення, це не означає, що все, ти інвалід на все життя, тобі ноги, руки відірвало. Буває і таке, але осколкове поранення якесь в тобі прилетіло в ногу, все, там осколочок витягнули, залічили, ти знову повертаєшся стрій. Мій друг, я дуже радий, що можу їх називати, тих хлопців друзями, з якими я воював, він отримав осколкове поранення. Військово-лікарська комісія сказала йому, що в тебе є 30 днів на відпустку, і він замість того, щоб використовувати свою відпустку, повернувся зразу безпосередньо в підрозділ і пішов на бойові. Тобто людині кажуть, от, в тебе 30 днів відпускних, їдь додому, погуляй собі, чи побачся з рідними, роби, що хочеш. Він каже, а що я там буду робити? Каже, в мене всі тут, поки я був в лікарні, до мене всі рідні, близькі приїхали. Кажу, я вернуся назад, буду воювати. Цікаво.
Ось бої за Авдіївку. Мгм. Чим вони вам запам'ятались? Багато хлопців розповідають, що це були одні з найважчих боїв за всю взагалі російсько-українську війну, що вони були дуже жорстокі. Як ви пам'ятаєте ці бої? Так, ну, бої були дійсно важкі. Проблема в тому, що ворог нас чисельно переважає, як би ти не хотів. І це було, знаєте, як боротися з гідрою. Ти відрубаєш одну голову, а на її місці виростає дві. Тобто йде група ворожа, там 5 людей. Ви їх скосили і... Йде 10. Так, йде 10. Ви скосили 10, лізе 20. От реально, я чую, мені передають в радійку, кажуть, там до вас, каже, вже 2 години часу повзуть 20 супротивників. Просто повзуть. І вони повзли, отак от лізли на рожон. Складалось враження, що задача перших людей, ну як людей, ворога, хто йшов до нас, що в них була така задача просто вчепити якомога більше магазинів і вмерти так, щоб з них можна було ті магазини взяти собі. От враження, яке складалось з нас. Ми так своїми людьми не розкидувались. Нам приходилось займати оборону повністю кругову 360, тому що бої в місті завжди є якісь завальчики, ще щось, де хтось може просочитися. Таке бувало. Саме для того ми виставляли оборону. Ми навіть знали, там по праву, по ліву сторону у нас є наші побратими, але ми все рівно виставляли так само і туди хлопців, щоб подивитися, десь хтось прогледів, бо ворога було дуже багато. Переважали у нас, в принципі, авіація літала, і каби на нас скидали, і артилерія була. В тому вони нас переважають. Але в стрілковому бої, ну, я би не сказав, що вони дуже сильні. Мені здається, проблема якраз таки підготовки. Тобто ми поки були, от ми вийшли на бойові, після бойових там відпочили день-два, і ми повертаємося до тренувань. Коли є можливість поїхати на курси підвищення кваліфікації, ми їхали, ми їздили на стрілецькі курси. Такий є Влад Калина, дуже йому велике дякую. Він дуже підняв нам рівень. От реально, я до того наче непогано стріляв. Коли я приїхав, просто показав пару моментів, як можна тренуватися, як краще, що для чого, як воно працює. Рівень стрільби ще краще піднявся. Потім до нас приїжджав Денис Квебек, теж нас вчив нас як командирів, щоб ми так само викладали своїм піхотинцям, ну, типу, якісь показував кльові вправи, і взагалі психологічно, як працює мозок, наприклад, при стрільбі. І я думав, в мене вже такий хороший рівень стрільби. Навіть Квебек приїжджав, каже, радий, що попав до вас, тому що у вас хороший рівень стрільби, типу, ну, було з чим працювати. І після того він ще покращився, потім він працював з нашими піхотинцями безпосередньо. Ну і потім ми вже займалися по цих системах. Ми постійно удосконалюємося. Тобто немає моменту такого, що нам скинули список тренувань, і ми так і тренуємося. Ми постійно знаходимо якісь кльові вправи і напрацьовуємо їх. Я замітив, навіть такий момент був, коли я приїхав після бойових на вихідні додому. І я не пам'ятаю, щось я чи діставав з нижньої полички, чи що. І мені треба було присісти, і я це робив вже так, наче я з автоматом стою в положення сидячи при стрільбі. І я такий дивлюсь, а я так поставив ноги, думаю, вже напрацьовано. Вже кілька кувырків. Так, не замислення, без кувырків. Але чисто інтуїтивно вона вже робиться, доводиться до механізму. Бачимо, деколи хлопці жартують там з кімнати в кімнату. Так, є. Штурмують посадки. З шваброю. Говорять, що авдіївці вже були зовсім інші вороги, що вже не були вони такі, як там, ну, тобто були набагато професійніші. Ви собі чули це? Так, звісно. Ну, я не можу сказати, що піхота працювала. Тобто їхня тактика була така, чому я говорю, що їх ми клали. Тобто працюють в декілька хвиль. Спочатку йдуть, я не знаю, хто там конкретно був, я не питався у них, хто вони такі, якось було не до того. Тобто, зрозуміло, що ніхто не буде витрачати корисних людей, отак просто, щоб піти і покласти їх. Іде перша група або новоприбулих, або якихось там зеків, їх просто кладуть і визначають вогневі позиції, звідки по них працюють. Тоді відпрацьовують чи з артилерії, чи з якогось там, наприклад, з РПГ, з мухи можна спокійно дивишся, кулемет відпрацював. Ти туди стрельнув, знову вони пробують. Вони так прощупують і так само пролазили.
І вже там хвиля 4-5, тоді вже йшли більш професійні війська, вони вже там було видно, що не ідіоти. От, не можна недооцінювати ворога, тому що ти рано чи пізно розслабишся. І от війна – це як шахмати. Ми шукаємо в кожного якийсь момент, де ми можемо пробити оборону. Прощупуємо по чуть-чуть. Чук, знайшли, все, туди вдарили. І вони так працюють, і ми. Просто вони працюють, не жаліють свою піхоту від слова зовсім. От просто абсолютно. Набрали людей, відпустили там, подивилися, що вогневі позиції, там поклали 30 людей, щоб подивитися, звідки вогневі позиції. Я вважаю, то навіть безлюдяно, якби то не було, якось на війні поняття людяності, тобто до ворога не може бути, а тут до своїх людей не дуже розумію це. Для вас який був день там найважчий в Авдіївці? В Авдіївці, напевно, вже коли отримав поранення. Як це сталося? Ми були на позиції, тримали гаражі. І, виходить, якраз після ночі, ніч така ще спокійна була ніч, ніхто до нас не ліз. І стояв у нас спостерігав за позицією там на сторону противників суміжник, він там з нами затисався. І він якось, я ще йому зробив зауваження, тому що в якийсь момент я там дістаю якусь водичку з рюкзака, дивлюсь, він виліз з-за гаража, але дивиться не в сторону ворога, а в нашу. Я кажу, друже, ти якщо виліз, ти дивись, що відбувається. Якщо ти не дивишся, що відбувається, то сховайся. Тебе зараз зрисують, ти цього не побачиш, і буде біда. І я в цей момент так подумав, я ще так стояв біля краю, тобто за дверима, і я думаю, чому я так стою за дверима? Треба стати вглиб гаража, якщо зараз якась РПГ прилетить, більше шансів буде вижити. І я відійшов вглиб гаража, і теж присів, щось водичку там вже ховаю назад, і просто чую, прилетіло біля нас. По відчуттях це вог був, тобто, гараж, самі розумієте, він не глибокий, там скільки цього гаража, метра 4-5. І воно прилетіло прямо під двері. Не знаю, як так вийшло, цей суміжник взагалі цілий залишився. А я і ще один мій побратим з іншої роти, з яким ми знайшли спільну мову вже безпосередньо в Авдіївці, в нас залетіло осколки, 3 осколки мені залетіло, одне в коліно і 2 в руку. І, виходить, на позиції через дорогу, це в нас була одна позиція, просто ми розкинулись, не будемо всі стояти в одному гаражі. Одні в цьому гаражі, інші в цьому, там в хлопців нічого не було. Я підозрюю, що це був скид, тому що я не чув ні звуку виходу ГПшки, нічого. Взагалі все тихо було, і після того все тихо було. Це, напевно, скид був. Я думаю, з дрончика зрисували, що стоїть там, думаю, зараз ми йому скинемо, що він втикає. І залетіли нас осколки. Ми надали першу допомогу, турнічки. Сказали хлопцям, що ми йдемо, тому що там недалеко від нас був командний пункт, який був такий перший стаб-пункт. Тобто там подивитися, що з тобою, якраз саме то. І ми знялися туди, щоб нас оглянули. Тоді нас вже оглянули, що з нами сталося. Сказали, все нормально, там сильно не течете, турніки познімали, тому що масивної кровотечі не було. Оглянули нас по алгоритму Марч. І після цього, правда, що зняли, спішили хлопці, тому що там різні 300. Буває, що тебе поранять, і ти не чуєш, що там десь осколок тобі зайшов. І таке буває. І вони спішили і здьорнули бронік на швидкоскиди. І, не міг я вже воювати. Вони кажуть, все ок, але, каже, ти відправляєшся на евак, чекай на евак. Я такий, ладно, чекаю на евак. І після того вже безпосередньо на командний пункт противник здійснював напад. І наступ пробували штурмувати, а по алгоритму Марч, коли ти поранений, ти там чекаєш на евакуацію, тим більше після вибухового поранення, тобто в людини може бути контузія, вона може казати, що все ок, а і по алгоритму Марч забирають автомат, щоб він не нашкодив ні собі, ні оточуючим. Автомат забрали мій, і коли вже був оцей наступ ворога, хлопці вийшли там відстрілятися. Тобто це не було таке, що противник лізе, все, паніка. Тобто це там нормально було. Лежите ви поранені? Нормально і постійно. Зараз лізуть, треба постріляти по них і вже лізти не будуть. І поки хлопці відстрілювались, вони взяли там автомати, хто там був на позиції, вийшли наверх, а ми в підвальчику були. Вони відстрілялися.
Ну, я лежав, думаю, ну, хлопці, тим більше хлопці нашої бригади, я знаю, що в них хороший рівень стрільби і, ну, взагалі, просто зі своїми напозиціями так легко я не можу передати. У мене не було відчуття, що я десь там, я заїхав в Авдіївку, як до себе додому, можна сказати. Тому що я знав, що завжди є поруч побратими, і в будь-якій ситуації з ними все буде ок. І поки вони там перестрілювалися, і виявляється, там був ще один вихід, про який я не знав, тому що був на позиції, а не на командному пункті. І звідти залетіла граната. Хлопці сказали, що от граната, хтось побачив, що вона залетіла, крикнули граната. Ну і тобто командний пункт і стабілізаційний пункт, там, типу, люди, хтось відпочиває, є, що там людина довго на позиції, хтось відпочиває, хтось 300-й, там командир по радійці, тобто ніхто з автоматом не сидить. Є зверху спеціальні люди, які тримають оборону. А в самому підвалі автомат поставив під стіночку, там, ну і ти там по рації, якщо ти командир, там, і так далі. І коли залітає граната, в тебе немає часу на те, щоб шукати автомат, а де мій автомат, де там що. Це вони вже так близько підійшли, що гранату закинули? Так, ну там дуже близькі контакти були. От місто чим відрізняється, що він десь може за околуком там підповзти і дуже близько підійти. І закинули гранату. І після того, як вона вибухнула, я чую, що з іншого кінця підвалу ведеться вогонь прямо по мені, а я без автомата. І я думаю, блін, що робити? Ну, типу, лежати, це ну, немає в тому змісту, тому що, наприклад, я вчив вже своїх піхотинців, там, новобранців, тому що ну, люди, з якими я приїхав, ми всі тут вчили. А тут ми вже до нас приїхали новачки на злагодження, і ми вже розказували все, що знали ми, навіть якщо вони то знали теж, ми мусили розказати. Я вчив, якщо ви заходите зачищати і бачите, що лежить мертвий ворог, якщо ви в 100% впевнені, що мертвий, стрільніть ще раз. Так, разочок, два стрільніть, лишнім не буде. Може прикидатись мертвим, а потім стати і в спину вам настріляти. І мінус фаєртім. І я думаю, ну, зараз підійде і дострелить мене. Я думаю, значить, рух то життя. Стаю і біжу, поки біжу, мені в руку прилітає куля, в живіт. Я добігаю далі, в надії, що там хоч якийсь автомат, по сходах наверх не вибігти, тому що там наші перестрілюються з ворогом. І дивлюся, стоять ще декілька наших хлопців, теж всі без автоматів, тому що всі в укриття сховали, щоб гранату їх не взірвало. І ми стоїмо без зброї, і в цей момент виходить ворог, метра 3. Ну, реально, там не було більше. Один він? Так, один з автоматом, а ми без зброї. І він виходить, і я розумію, що ми зараз загинемо, а треба щось робити. Треба хоча б якось його заговорити, щоб нас багато все-таки, а він один, але він з автоматом. І ми почали, і я почав, кажу, та все, ми здаємося, на що воно тобі треба, як я казав, не палі гарячку, кажу. А він каже, я в ті ігри не граю, і стріляє мені чергою в живіт. І в цей момент, поки я його заговорював, і оце він в мене вистрілив, один з хлопців нащупав автомат. Тобто, виходить, він був ворог лицем до мене, а хлопець так стояв трохи збоку, і до ворога він був периферійно. І він десь рукою нащупав автомат, і оце він в мене ворог стріляє, я тільки бачу, хлопець дістає автомат. Це так чітко, так чітко було. Не то, що як в фільмах, я маю на увазі, видно, що людина тренувалася, тому що він так чітко знизу підняв автомат, скинув його і вистрілив в нього. Це секунда справи була. Не кожен так зможе військовий, хто просто дали автомат йому, і він з ним там сфотографувався. Тут видно, що людина дійсно займалася. Він його вбив, і після того я стою, в мене 7 кульових поранень на той момент. І перше, що я думаю, автомат якийсь знайти. Тому що я розумію, що я напевно зараз стечу кров'ю, я все-таки вже залишусь в Авдіївці, загину. Але думаю, просто так вмирати я не дамся. Якщо вони вже лізуть, зараз я їх зустріну і як мінімум ще когось з собою заберу. І я дивлюся, а під ногами дійсно немає ні автомата, ні нічого. І я думаю, так у ворога є автомат, оцього, якого вбили. Я підходжу до нього, забираю його автомат. Отак от рука в мене поранена, стою так під стіночку, бо мені не дуже кльово було. Так тримаюсь під стіночку і стою от на ці сходи, через які ми не могли вийти, тому що я думаю, от поки це в нас відбувалося, я не знаю, що там зверху. І якщо зараз ворог буде приходити через цей вихід, тому що хлопці, коли вбили його вже, хлопці знялися в ту сторону, звідки він прийшов. Тому що очікували, що зараз ще група підійде. Але він був один, це один просто проліз до нас.
А я думаю, блін, а якщо зараз звідси зайдуть, ми не знаємо, що там зверху твориться, у нас тут своя двіжуха швейна була. Я взяв цей автомат і став на ці сходи, виходить, вони отак от прямо на ворога дивились. Думаю, хай вже, якщо зайдуть, я їх зустріну, а якщо залетить якась граната чи вог, ну, типу, мені і так, я вже думаю, там недовго лишилося, в мене настріляли так жорстко з 3 метрів. Думаю, ну що вже типу, робити? Ліпше я загину, ніж хтось з цілих хлопців, вони хоч бій зможуть вести. І виходить, я оце стою, мені так плохіє, але ну, стою, чекаю, ну давайте, де ви там? І на цей момент хлопці зверху відбили їхній накат, передали по радійці, що все відбили. Підтягнулися хлопці підкріплення з першої роти, з якими я був на сержантських курсах. І я знав, що і мені так дуже різко полегшало, тому що дуже толкові хлопці. Взагалі на сержантських курсах нас дуже багато чому навчили. І медицину, хоча в нас і так рівень був великий, нас вже вчили ще вищим рівнем. І я вже видихнув, думаю, блін, а може навіть живий лишусь. Вони зайшли, там підлатали мене трошки. Ми посміялися, що саме головне, там вони ще для мене: о, а на що ти за 300? І все. Я там не пам'ятаю, щось відповів, вони посміялися. Вони там ріжуть мені штани, кажуть: о, штани за 6 тисяч, кльові. Кажу, я 8500 віддав. Вони кажуть, так ще ліпше. Ну і щось там сміємось. І що мені дуже пощастило, ну, що на евакуацію я попав за 20 хвилин. За 20 хвилин нас передали, що от нас є 300, хлопці зайняли оборону, вже підкріплення підійшло, і тоді ми знялися на евакуацію, надали допомогу швидко. Ну, 7 кульових поранень у мене і 3 осколкових. І я от руки, ноги на місці, все. Це у вас досі реабілітація? Так. Зараз же все добре? Ну, типу, я поки не можу дуже фізкультурою займатися, трохи себе запустив, але як тільки окріпну, треба себе приводити в порядок. Чи спілкуєтесь ви з хлопцями? Ну, ясно, що спілкуєтесь, які зараз на Харківщині. Що ви можете сказати про те, що там відбувається? Спілкуюся, звісно, що спілкуюся. Ну, ситуація важка, ворога багато, він тисне. Але от що сказати про наших хлопців? Ну, сталь, я не знаю. Пацани просто там стільки їх накосили. Вони реально, мало того, що накосили, я не знаю, чи можна доказати, ну, навіть там нас успішно приходять деякі заходи, які проводять наші хлопці. Я реально в шоці. От я деколи спілкуюся з хлопцями, мені розказують, що там як відбувається. Я такий думаю, блін, таку двіжуху пропускаю кльово. Але там дуже важко. Там, ну, самі розумієте, все-таки по артилерії вони нас переважають. І просто дуже багато в них людей, вони собі можуть дозволити класти. Ну, от реально десятками в день там гинуть наші вороги. Нема у нас от таких втрат. Ну, взагалі, навіть не близько. А ви думали, там яка ось ціль росіян там щодо Харківщини? Якщо чесно, не знаю. Ну, дивіться, в мене є така штука, що я стараюсь не ну, от мені не важливо, що вони там роблять. Вони в нас на нашій землі. Я не хочу знати, яка в них ціль, які в них виправдання. Я знаю, в мене є задача їх знищити. Ну от і все, і ми це виконуємо. Все. У нас одна задача, ми маємо не допустити їх, щоб вони ходили по нашій землі, а які в них там цілі, абсолютно не цікаво. Ось західне озброєння дозволили вже використовувати по ворогам. Наскільки це дозволить нам покращити ситуацію, на вашу думку? Ну, я думаю, воно сильно покращить ситуацію, тому що, ну, самі розумієте, наприклад, коли у них такі переважаючі сили, от реально ми можемо просуватися, але для того, щоб просуватися, нам треба обрізати їхню логістику. Типу, якщо чим далі ми стріляємо, чим важче їм організувати логістику, тим легше нам повертати свої позиції назад. Ну, але є така штука, що західне озброєння, наприклад, в нашу бригаду зараз не дуже випадає сильно. Типу, хотілося б більше, його фактично майже нема. Там, ну, є, ще в жовтні нам видали суто стрілецькі озброєння, тобто М16, там всякі. Але щоб якісь там міномети, якісь, що би хотілося, якби у нас було це озброєння, ми б могли реально кльово руйнувати їхню логістику і тоді вже повертати якісь наші території, позиції, посадки і так далі.
А ось ця затримка західного озброєння, там, можливо, в інших бригадах ви відчуваєте, що вони прибуває це озброєння західне до нас, що його стало більше? Чи... На жаль, не відчуваю, якщо чесно. На жаль, не відчуваю. Можливо, воно є. Треба розуміти, що наше озброєння по нас не працює, воно працює по ворогу, але просто, от я розумію, що от був би у нас ще в баті, там, наприклад, ще от таке і таке озброєння, там, у нас є якесь озброєння, я не можу говорити, що у нас є, і це. Але якщо у противника великі людські ресурси, які ми собі не можемо дозволити, чим ми можемо їх задавити? Озброєння. Значить, треба більше озброєння, звісно, безумовно. Більше снарядів, більше самого озброєння. Тобто навіть якщо прийшло озброєння і нема до нього снарядів, а сенс з нього. Ось нещодавно один із сенаторів Сполучених Штатів заявив про те, що коли це озброєння вже надійде в Україну, то це ми зможемо покращити там ситуацію, взяти ініціативу в свої руки і навіть піти в наступ. Так. Ви розділяєте таку думку? Так, я думаю, так. Знову ж таки, про що я говорив? Знищити озброєнням логістику, і ми тоді вже можемо давити піхоту їх спокійно. Тому що в стрілковому бої вони не дотягують до нашого рівня. Це я можу спокійно сказати. Звучали також такі думки, що ось зараз Україні не варто там йти в наступ, треба там оборону робити і тому подібне. Коли ми будемо готові піти на цей наступ, від яких факторів це залежить? В першу чергу ми не можемо піти в наступ на ворога, який прям заряджений жорстко людьми. Нам треба їх чим якомога більше скосити. Дивіться, знову ж таки, я польовий командир, в мене є певні задачі. Але це вже, можна сказати, не дуже в моїй компетенції. Тобто я не можу сказати зараз, чому ми зараз конкретно не йдемо в наступ. На це є певні причини. Тобто, значить, ми недостатньо виснажили ворога. Як тільки буде на цей момент, я більш ніж певний, що наступ буде. Того чекають всі, такі цивільні, такі військові. Хочеться вже там зайти до них нормально, обрізати їм якісь пару таких серйозних доріг логістичних, і тоді вже можна дочищати все, що залишилось. Не знаю, напевно, є сенс трошки ще тримати оборону, побільше їх накрушити, виснажити, і тоді можна вже контратакувати. Тобто ніхто не буде атакувати ворога, який от зараз заряджений. От ти знаєш, що там у них все чітко на позиції. Сенс туди вести людей, просто їх класти. Я надто сильно ціню своїх побратимів. Тобто, уявіть, я треную людей, ми з тими людьми разом йдемо воювати. Не то, що я там десь сиджу собі, а я з ними йду. Я в Авдіївці отримав поранення безпосередньо на позиції. Я не був там на командному пункті, ще щось. І, по-перше, мені, щоб просто по-дурному людей покласти, це вже так, якщо говорити, відкинути частину, що, по-перше, ми друзі, я спілкуюся з родиною, тобто, вони мені реально брати. У нас взагалі наша бригада, як можна сказати, одна велика сім'я. Ми з різних батальйонів, в мене всюди є друзі, ми всюди спілкуємося. Буквально вчора я заїжджав до друга з 1-го штурмового батальйону, ми там обнімалися, чуть не цілувалися. А як я буду людей вести, якщо я знаю, що вони там загинуть? Просто щоб виявити вогневі позиції, ми так не працюємо. Ми спочатку ворога виснажуємо, і тоді вже, коли ми знаємо, що у нас є шанси, тоді ми проходимо. Тобто, коли надійде це західне озброєння, шанс виснажити їх все ж таки збільшиться? Набагато більше. Тобто ми можемо знищувати їхні склади, які знаходяться десь в тилу. Тобто в них просто може закінчитись ті самі снаряди, і в них не буде чим лупити по нас, і ми можемо просто підійти навіть, просто щоб ми могли підійти до їхніх позицій. Хоча навіть, що казати, все рівно навіть зараз, реально в нас такі кльові і сильні люди, що навіть з теперішніми умовами, без західного озброєння, ми місцями успішно робимо певні задачі. А уявіть собі, що буде, якщо ми можемо там бити десь вглуб Росії по складах, де у них підходить спокійно. Вони ж там не обороняються все, вони знають, що нам не можна стріляти туди і все. Тобто навіть тим самим їм прийдеться розтягувати свої ППО своє, правильно. І вже можна не щупати якусь слабинку в їхній обороні і тим користуватися.
Такою великою проблемою зараз ФАБи також є російські. Як можна, на вашу думку, вирішити цю проблему? Це має з'явитися в нас авіація західна? Так, ну звісно. Ну просто навіть те саме не було б цієї проблеми, була б наша авіація, вони б так сміло не літали навіть в ті самі Авдіївці. Тобто я стою на позиції, я чую, самоліт летить прямо на нас. Я дивлюсь, ну я не знаю, метрів 30, тобто на рівні 9-поверхового будинку десь летів. А якщо у нас так само буде авіація, вони вже лишній раз подумають, чи варто вилітати, чи ні. Тобто ми зможемо їхню авіацію давити. Я більш ніж впевнений, що успішно, тому що у нас люди дуже... Тобто в нас в людях є задор, вони хочуть знищувати ворогів, тому що всіх є якийсь друг, який загинув, рідний, брат, чоловік, дружини є, що дівчата військові теж гинуть. І, ну, а як їх? Вони, я не знаю, яка їхня мотивація воювати. Ісконна руська земля, ну, це якийсь бред. Там вони йдуть, тому що або тюрма, або війна. Ну і стадо йде, куди пастух їх направляє. А у нас люди хочуть воювати, і через то вони не просто прийшли, їм дали автомат, він пішов. Йому цікаво, а як я можу зробити так, щоб більше нанести ворогові урону? І люди розбираються з озброєнням дуже швидко. Дуже швидко в мене новоприбулі просто все освоїли. Все, що в нас є, буквально за тиждень часу. Ми просто більше вже робили опору на якісь певні сценарії, і як відбувається взаємодія в самому підрозділі між бійцями. Якісь там різні вкидував їм задачки. Там командира, наприклад, поранило тяжко, і треба, щоб люди вчились брати ініціативу. Ніколи не знаєш, коли ти станеш командиром. Тут така штука. А відчуваєте взагалі, що от у росіян з'явилася якась мотивація, мотивованіше вони більш стали, чи нема не знаю, такого? Мені здається, ні. Мені здається, нема. Наоборот, мені здається, що чим далі, тим більше їх ця війна виснажує. Саме росіян, ну, це стадо обичне. А якась мотивація, ну, яка у них мотивація? Вони зараз стараються втікати від мобілізації, вони не хочуть йти воювати. Вони активно здаються в полон. Нерідкі були випадки, коли от просто вони знають, що вони воюють з 3-ю штурмовою. Ми приходимо і бачимо там на їхній позиції, що вони самознищилися. Ну, типу, от який має бути страх людини, щоб ти сам себе відняв життя. Що ти ні назад не хочеш вертатись, бо знаєш, там тебе свої застрелять. І тут ти боїшся нас, що ти вирішив не згідно зустріти свою смерть в бою з автоматом в руках, а просто... В себе стріляєш. Так. Дуже багато Я не відео розумію. останнім часом таких з боку росіян, як вони в себе вистрілюють. Ось про мобілізацію ви згадували, вже, що вони втікають. Ось наша мобілізація з 18 травня вже ввів, ну, в чинності набрав закон. Наскільки це допоможе нашому фронту? Говорять про те, що вже набрали стільки людей, як за останні півроку. Що ви можете про це сказати? Чи дозволить це нам покращити наші шанси? Ну, звісно, дозволить. Тобто, по-перше, от навіть, наприклад, я зараз, правильно? Я зараз тимчасово не бойова одиниця, і на моє місце когось треба. Тобто треба боєць, який теж буде воювати. За цей час, поки я відновлюся, когось треба. І таких багато поранених. Тобто ми рано чи пізно ми все рівно станемо в стрій. А до тих пір треба нам якусь заміну. Плюс, ну, по-перше, щоб навіть та сама логістика працювала. Це ж не обов'язково, що тебе мобілізували, і ти зразу на другий день ідеш, штурмуєш окопи. Нам точно так само, у нас купа потреб є по тилових посадах. Нам потрібно і людей, і водіїв, нам потрібно і дронщиків. Зараз дуже сильно розвивається в нас цей напрям. В нас навіть я от вчора їздив в наш рекрутинговий центр і подивився на площадку для того, щоб вчити нових пілотів. Ну там щось неймовірне, якщо чесно, я в шоці був. Ну, я би фотки зробив там, але не знаю, просто можна, не можна, не хотів палити локацію і так далі. Тобто є мільярд посад, які треба закривати. Де взяти людей? Мобілізувати. У нас йде війна. Я взагалі не розумію цієї штуки, що це таке. Хочу, йду, хочу, не йду. Війна йде в країні.
Всі дуже переживають там за якісь свої права. Я розумію, права, так, це важливо. Але є ще таке поняття, як обов'язки. Тобто право нікому не дається просто так. Право виборювали наші предки в боях. Просто от зараз не став той час, що от зараз прийшов наш час виборювати це право. Якщо ми його не виберемо, то тоді от будуть з нами росіяни робити все, що хочеш. Все, що хочеш, абсолютно. Ви подивіть, згадати просто ту саму Бучу, Ірпінь, Маріуполь. Просто біда. Я не знаю, що має статися, щоб я би такий, ладно, я йду собі. Як буде, так буде. Будуть русські, так будуть русські. Ні, ніколи в житті. Я хочу, щоб у наших людей були якісь права і свободи, але зараз такий етап, що їх треба виборювати. І треба згадати за свої обов'язки. А чи відрізняються ось ці новообранці, які до вас приходять, люди нові від тих, що там були на початку? Чи важче їм вдається, чи теж мотивація в них сильна, і вони все ж таки мотивовані досить? Буває, попадаються і мотивовані люди, бувають дуже мотивовані люди. Бувають люди, які, у них немає такої мотивації місцями, як у нас спочатку, але все рівно людина розуміє, що вона бореться за свій дім. Плюс, коли вони потрапляють вже до нас в підрозділи, у мене було декілька таких бійців, які, вони були, скажімо так, не ідейно заряджені, як ми спочатку. Але коли вони попадають в таке суспільство наше, вони, я подивився за місяць на людей, інші люди, вони вже, наша частина нас. Я зараз не бачу ніякої різниці між нами і ними. І є така штука, що як і поганий приклад заразний, так і я вже неодноразово замічав, що і хороший приклад, він теж заразний. Коли люди бачать, що ми там зранку проснулися і не просто там йдемо, чухаємося щось, а починаємо наш день з пробіжки, зарядка і так далі. І це воно привикається, і ти інакше вже не знаєш, як. Звісно, треба пробігтися, ти не будеш бігати, ти будеш можливо, фізично слабкіший, ніж твій ворог. От мені дуже подобається така теза, що у цей момент, що ти не протренував, можливо, твій ворог, який буде з тобою вступати в бій, можливо, він зараз тренується. Тому треба брати ініціативу в свої руки. Ти тренуйся і ти, щоб не відставати від нього. Чи приходилось вам ось піднімати там бойовий дух своїм побратимам? Як ви це робите? Приходилось, не з нашої бригади, а з суміжних підрозділів. Знову ж таки, на тій самій Андріївці. Як я це робив? Дуже просто, особистим прикладом. Тобто був момент, коли там ми раз вийшли, нас обстріляли, другий раз обстріляли. І коли хлопці вже реально боялися йти, там була тяжка ситуація. І я їм кажу, ідіть, вони там, кажуть, як ми туди підемо? Кажу, хлопці, я ж вас не посилаю, я йду з вами. Мені просто треба, щоб хтось зі мною пішов. І коли хлопці дивилися, що я в той момент навіть не в бліндажі з ними був, я виліз наверх і з бруствера їм говорив. Тому що ми там були, це була не прям крайня позиція, але ми йшли якраз тоді на крайню позицію. І я кажу, я ж тут стою, я не боюсь, кажу. Ідіть за мною, я ж не буду вас на смерть підписувати і сам йти з вами гинути. І тоді хлопці побачили, власний приклад, він дуже впливає. Тобто, коли ти скажеш людині, іди туди, зроби то, він буде боятися думати, а чого мене туди посилають, а що, а як? А тут, коли ти йдеш з ними, він розуміє, значить якось пропетляє. У вас моральний дух не падає? Ні, не падає. Я розумію, що буває, хтось з побратимів загине, хтось важке поранення отримає, але всю цю, скажімо так, біль за них конвертую, по-перше, в ненависть, а по-друге, в прагнення до того, що не можна допустити більше втрат, треба їх давити, треба тренуватись, треба і далі воювати. Тобто воно працює навпаки. Чим більше вони зробили мені особисто якоїсь шкоди, тим більше мені хочеться йти і воювати. Що ви думаєте про демобілізацію? Яка вона має бути? Ви маєте на увазі демобілізація строковиків чи тих, хто вже довго воює? Тих, хто довго воює. Чи реально вона взагалі в сьогоднішніх умовах? Я не знаю. В сьогоднішніх умовах, напевно, поки рано. Але я розумію, що є люди, які воюють не то, що з 24 лютого, а є і у нас в підрозділі є.
командири, хто безпосередньо до сих пір приймає участь в бойових, хто там в 15-му році прийшов, у 14-му у нас був теж хлопець. І дати їм побачити сім'ю, звісно, але для того якраз от і треба нам мобілізація, правильно? Набрати нові кадри. Ми ж не скажемо, ми вас набрали, все, там, хлопці, хто відвоював, хто багато відвоював, вони пішли додому і все. При любих передадеться, будуть передавати свій досвід, показувати, вчити. Ну, нас все вчили. Тобто ми просто піхота, але нас і саперну справу вчили, нам і показували, як дрони, ну, щоб ми взагалі орієнтувалися, що навколо відбувається. Тобто, люди, які довго воюють, я думаю, вони мають право піти відправитися додому, тим більше, якщо людина неодноразово була поранена, йому вже важко воювати. То чому ні? Але зараз, мені здається, має пройти спочатку мобілізація, передати досвід, і тоді вже можна піднімати те питання, дивитися, наскільки в нас вистачає людей, не вистачає. Як можуть, думали над тим, як можуть розвиватися події взагалі далі, які сценарії можливі? Ну, події можуть розвиватися по-різному. Тобто треба продумувати всі варіанти. Навіть якщо варіант там якоїсь, скажімо, окупації чи гібридної окупації, там пів на пів, знаєте, як в Кореї там чи що. Я більш ніж впевнений, що ми не допустимо цього. От для чого ми військові? От якраз щоб цього не було. Але думати треба про все. Ну, а які там можуть бути виходи? Все одно боротися підпільно, як хочеш. Всіма правдами, неправдами, шукати гроші, де тільки можна і не можна, і вести боротьбу тоді зі середини. Хоча, ну, я дуже сумніваюся, що в нас дойде прямо до окупації з всієї України. Ну, я не знаю, що має статися. Просто я та й мої побратими не допустять, тому що скільки вже поставлено на кон, там є кров наших побратимів, моїх друзів є. Тобто навіть не з моєї бригади, просто друзі з дитинства. Настільки мені були близькі. От в мене є, наприклад, друг, побратим, і я пам'ятаю, я з ним познайомився там-то, тоді-то, при таких-то умовах. А тут хлопці, яких я знав все своє життя, ми з пісочниці там разом, їх просто вбили росіяни, прийшли до нас. Як я можу взагалі допустити якусь окупацію? В них лишили сім'ї, тепер моя черга оберігати їхні сім'ї також. Так що варіанти прям плачевні для нас, я не часто над ними думаю, але і треба продумати. Якщо вже так станеться, не знаю, що має статися. Ну, що будемо вести підпільну боротьбу, будемо багато бахкати. Це найгірший сценарій. Найгірший, але то не означає, що треба складати руки до кубки і просити вибачень, там якось йти на якісь компроміси. А якісь ось хороші, більш-менш хороші сценарії, якісь короткі перспективи в нас взагалі є? На рахунок короткої перспективи не знаю. Знову ж таки, як буде з тим озброєнням. Це дуже важлива тема. Прям. Скільки нам його дадуть. Знову ж таки, треба буде відпрацювати ним і вже подивитися, як йдуть наступи. Ну, дивіться, поки нам не прийшло все це озброєння, і поки ми ним не працюємо, я не можу сказати, як воно буде. Завжди надіємося на краще, готуємося до гіршого. От наш принцип просто. Зараз ваша реабілітація закінчується, ви вертаєтесь в стрій? Ну, от в мене сьогодні я маю забрати документи, відправляюсь на ВЛК на придатність. І там вже буде видно, що мені скажуть лікарі. Так, трошки тяжко, якщо чесно, після поранення, ну, саме фізично. Ну, але хочеться вже. Я просто такий навіть в патронатну службу написав, кажу, в мене спиталися, перше, постійно питаються, що ти там пиши мені з патронатної служби, друже, як ти? Я кажу, наче нічого дуже не змінилось, кажу, але давай вже, напевно, на ВЛК, тому що мені вже надоїло лікуватися, сидіти, там пацани двіжують. Буде видно, що скажуть лікарі. Хочеться повернутися, вже, не знаю, хватить в мене здоров'я на піхоту, не хватить. Ну, є мільярд інших моментів, як можна робити багато хороших росіян. Вам важко в цивільному житті зараз? Ні, якщо чесно, ні. Тобто, я не знаю, я чудово сплю, я чудово спілкуюся з друзями, навіть з тими, хто не воює, тому що, є багато друзів, які от зараз, до речі, вступають в лаву. Я був в барбершопі в себе, просто
щось там з майстром говорю, а він каже: слухай, каже, так я подав заявку, каже, третій штурмовий. Я кажу: о, молодець, хлопцю 21 рік. Він каже: я знаю, що мене ніхто там зараз дьоргати не буде, каже, але каже, ну що я буду чекати? Так от, мій час настав, зараз треба йти воювати. Каже, що я буду там чекати до 25 років, ще щось. Каже, та ні, я от подав заявку, каже, от зараз тиждень штурмовика буду приходити. У нас з'явилася така кльова тема, що ти можеш просто прийти в рекрутинговий центр, в тиждень часу пройти навчання як штурмовик і подивитися, підходить тобі, не підходить, може ти хочеш якісь інші посади. Це недавно відкрилось. Тебе ніхто після цього тижня штурмовика тобі повістку не вручить, не заставить прийти до нас в бригаду, у нас взагалі все на добровільній основі. Багато людей приходить в цей тиждень штурмовика? Так, доволі багато. Залишаються вони у вас? От такої інформації, на жаль, не маю, не спілкувався з інструкторами, але просто, от я кажу, вчора був в рекрутинговому центрі, я просто подивився на кількість людей, ну видно, що люди ще от просто в цивільному йдуть великою колоною, я такий, ого, думаю, от нормально, значить, є у нас майбутнє, люди постійно прибувають. Я недавно був на футбольному матчі, і там була якась молодіжна організація, я чесно не пам'ятаю, як вона називається. Я просто подивився на них і згадав нас в молодості. Типу, хлопці молоді, вони тренуються, не вживають алкоголю і готуються вже до війни. Навіть та сама Центурія є, хлопці вже отримують вишкіл, будучи ще, в принципі, підлітками, можна сказати. До 18 років хлопці, а вони вже отримують вишкіл. Росте заміна. Ну, так. Ну, а куди діти? Навіть якщо було би чудово, якщо теперішні діти не прийшлось би їм воювати, але штука в іншому. Мені здається, нам тепер треба всім сформувати думку, що ми всі, навіть от уявіть, що завтра закінчиться війна, все, ми там перемогли, все чітко, то не означає, що нам треба розслабитись і забути про військову справу. Я б такий, щоб взагалі вводити якісь... щоб всі громадяни України там проходили якісь певні хоча б там вишколи, ще щось. Щоб, от як, наприклад, в Швейцарії, що в них всі громадяни, вони вміють поводитись зі зброєю, в них там малесенька країна в центрі Європи, їх взагалі ніхто не рухає. Ну так, у них ландшафт такий, що їх там тяжко захопити. Але ще крім того, в них кожного є зброя, вони кожен знають, як нею користуватися, і при війні там стають не тільки хто там воював, так як у нас було спочатку, що тільки ті, хто воювали, хто там в армії служив. Просто всі стають, беруть в руки зброю, і попробуй відвоюй в такого народу хоч метр землі. Тобто в Україні треба теж така мілітарна така країна. На жаль, так. Маємо такого сусіда, що інакше ніяк. І якщо ми хочемо незалежності, ми хочемо розмовляти українською мовою, якісь культурні традиції підтримувати, нам не дадуть. Тобто після такої тяжкої війни я більш ніж впевнений, що буде дуже жорстка фільтрація. Подивіться, що сталося, наприклад, з тою самою Грузією зараз, що сталося з Ічкерією. Нам не дадуть жити спокійно, вільно, патріотами своєї держави і розвиватися. Залишається перемогти? Так. Ще чуть-чуть. Тільки стерти одну країну і все буде бомба. Дякуємо вам. І ще хотів згадати, я згадував патронатну службу. Теж дуже кльова тема. Я не знаю, я би такий, щоб всі бригади взяли собі на озброєння. У нас є служба, яка веде поранених, яка займається взагалі всім. Тобто я за період свого поранення не заплатив ні гривні, ні за одне своє лікарство, ні нічого. Мені постійно пишуть, що ти, як ти, як тебе справи, чи тобі щось потрібно, може якісь взагалі є нюанси, які навіть не зі здоров'ям. Постійно питаються з сім'ями загиблих, вони постійно ведуть діалоги. Гайка. Так, буває таке, що там в мене є друзі, які воювали в інших підрозділах. Він каже, я отримав поранення, і я далі якось сам там на волонтерів виходив, ще щось там спілкувався. У нас, я просто під Андріївкою контузію легку отримав. Я би не сказав, що це сильне там поранення, трошки покапало, та й вернувся в стрій. І мені написали, писали ще певний період часу, чи в мене точно все добре. Тобто такі поранення, які взагалі зазвичай в інших бригадах не рахуються пораненнями. Давно чув таку фразу, що контузія – це не поранення, іди далі воюй. А у нас постійно. Я навіть
вчора чи коли мені писали, як в мене справи, що я от кажу, що вже знають, що я готуюсь на ВЛК, що в мене більш-менш все нормально там. І це дуже кльова тема. Я не знаю до сих пір, чому інші бригади не беруть на озброєння. Навіть так само, от для чого треба та мобілізація. Так само, щоб сформувати таку службу, треба люди. Правильно? А де їх взяти? Дякую вам.